Україна відзначила День Незалежності. У Херсоні святкування традиційно відбувалося одразу у різних куточках міста, аби всі бажаючі мали змогу стати частиною дійства. Вже о 9-й годині на площі біля кіноконцертного залу «Ювілейний» розпочався урочистий мітинг «Ми різні, але єдині». Днем Незалежності, Україно! Представники міської та обласної влади привітали присутніх з 29-ю річницею Незалежності України та наголосили на важливості свята. Кожен з нас і є насправді Україною, і від вчинків, відповідальності кожного з нас залежить майбутнє нашої рідної держави. Тому хочу всім нам побажати міцного здоров'я, а нашій рідній державі перемог і миру. З Днем Незалежності! Наша держава, наша Україна, і ми маємо бути патріотами нашої держави. Я побажаю і нашій державі, всім українцям, це миру. Звичайно, що це саме головне на сьогоднішній день, це добробуту, це економічного зростання, і я впевнений, що так буде. Наша держава заслуговує на це і наші люди. Дуже приємно саме в цей день одягати вишиванку і щиро відчувати українкою. І дуже приємно, що дуже багато людей навкруги, всі в вишиванках і всі радісні. І саме зараз ти відчуваєш, що для багатьох з нас це справжнє свято. Голова правління обласної організації Всеукраїнського товариства політв'язнів і репресованих Петро Славутич пригадав історію виборення Незалежності України. Вона не так просто давалась. Сиділи в тюрмах, сиділи в висилках. Я був одним із таких репресованих. І тому для мене це особисто велике свято. І нікому незалежну Україну ми не віддамо, і хай не сподіваються. Під час концерту діяв ярмарок «Рукоділля», на який з'їхалися майстри з усієї Херсонщини. Стіл кожної майстрині наповнювався ляльками, біжутерією, речами побуту і навіть оригінальними захисними масками. Майстриня Юлія Логачова намагається не пропускати такі заходи, тож принесла на ярмарок ляльок, які виготовила власноруч. Ми дуже чекали цей день, ми раді, що в такий прекрасний праздник вирішили провести ярмарку і вийти нам теж, показати людям, що ми вміємо робити, постаратися визвати улыбки на лицах, понравиться. А ось пані Ольга ознайомлює нас зі своїми роботами, виконаними у техніці декупаж. Гребінці, дощечки та шкатулки. Чого тільки не побачиш у неї. Сьогодні представляю свої роботи в техніці декупаж. Дерево у мене різне, є бук, є ліпа. Тут на всіх досках робоча сторона, тобто тут можна різати. А здесь сервировать. То есть вы здесь сыр порезали, да, а здесь красивенько выложили, и можно вместо тарелочки ее использовать без проблем. Присутні на святковому заході херсонці не лише розважалися, а й висловили власні побажання українцям та ненці Україні в день її народження. Хотіли побажати наснаги, віри в найкраще майбутнє. І знаємо, що ми все подолаємо, все переможемо. Це надзвичайне свято, коли ми вже 29 років святкуємо незалежність нашої рідної країни. Я бажаю гарних людей, які дійсно будуть любити свою країну і не просто словами, а своїми діями, своєю працею у всіх сферах життєдіяльності. Як творча людина, я хочу побажати всім музи і натхнення, а українцям єдності і щоб наша країна процвітала. Щоб закінчилась війна, щоб ми були всі щасливі. Все карантины, все беды, все проблемы ушли от нашей страны. Уверенности в завтрашнем дне и быть более терпимыми друг к другу. Побажати бути незалежним, незалежним в думках, незалежним в прийнятті рішень, які будуть спрямовані на розквіт, на процвітання нашого прекрасного міста, нашої прекрасної держави. Поліна Дайнега, Михайло Петрушенко, телеканал «Херсон Плюс».